Хочу подякувати, бо так трошки засвідчити, може пару днів буде не в заході, але я ж так вирішила. Хочу сказати, що ми з Павликом одружилися і в нас в стосунках було по-різному. Було так, що і казала, Боже, які ми християни, що і бувало посваримося, мовчимо довго. А зараз з тобою так стало благословляти наші стосунки. І от як спочатку пастор говорив, дійсно такий мир в домі, дійсно от хочеться бути в своїй сім'ї, не хочеться в гості ходити, не хочеться нікуди. От так добре вдома, так просто тим насолоджуємося. Я чула такий вислів, що щасливий той, хто щасливий в себе вдома. То я от дякую, що Бог дає таке щастя, що Він направляє наші серця до Нього. Ми так стали більше просто прагнути, приходити на зібрання, молитися.